У кабінеті Ірини Вадимівни весь всесвіт, а кожен її урок – мандрівка незнаними світами Колумбів та Магеланів. Вчитель географії двічі перемагала на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Кожного уроку географиня немов відкриває учням Америку і передусім своєю методикою. 45-хвилинна подорож також закінчується своєрідно. Найактивнішому подорожувальнику за сумлінну працю вчителька вручає символічний презент – невеличкий глобус. Любов до географії передалась Ірині Вадимівні у спадок. Ще з дитинства я спостерігала за натхненною працею моєї мами та її учнів, за їх співробітництвом. Спостерігала за працею моїх шкільних вчителів. І, можливо, тому, продовжуючи династію, я обрала саме географічний профіль. Викликані Іриною Вадимівною юні географи посідають призові місця на олімпіадах різних рівнів. Ірина Вадимівна дуже гарний керівник, вона подобається всьому нашому класу. Коли вона проводить уроки, то здебільш усі уроки в ігровій формі, і це нам дуже подобається. Завдання завжди різні та цікаві, всі хочуть на них відповісти. То, що я побіждав на олімпіадах по географії, та це заслуга Ірини Вадимівни. Телефонує мені мій випускник після здачі ЗНО з географії. І розповідає таким голосом: «Ірина Вадимівна, вибачте, будь ласка, ми з вами стільки займались, ми стільки з вами витратили часу, я так намагався добре здати ЗНО, але мені не вистачило півбалу до 200». І тут я розумію, що все в нього добре, і що так він мені розповідає про свої успіхи. Тепер я так своїм учням повідомляю про їх участь в олімпіаді. Щедро посіяні зерна знань даються в знаки на ниві життя. Але для своїх теперішніх учнів, як і для колишніх, Ірина Вадимівна – взірець. І не тільки педагога. Коли заколисує сум, вона перечитує вдячні листи своїх учнів, від яких тепло та сонячно. Крім вчительських супутників, помічників, глобуса та указки, артистична і тендітна Ірина Вадимівна заприязнилася із Мельпоменою, очоливши шкільну студію аматорського театру «Живий час». А час і справді живий, і летить він невпинно, полишаючи в минулому нові й нові покоління учнів. Коли я переходила саме до 5 класу, я дуже хотіла, щоб моїм класним керівником була Ірина Вадимівна, тому що я її знала до цього і дуже цього хотіла. Вона допомогла нам гарно вивчити географію, і вона дуже гарний класний керівник, вона завжди оптимістична, може вийти з усяких ситуацій. Вона завжди була дуже активною, в неї була дуже активна позиція в цьому житті, і вона заряджала нас своєю енергією, своєю творчістю, вона ніколи не зупинялася на досягнутому, вона завжди стимулювала нас до якоїсь певної активності, і це дуже сильно допомогло нам в майбутньому житті, тому що пасивним бути, я вважаю, що це не дуже приємно і це не дуже добре. У професійному вирі освітян свої закони. Що добріше йти вдачі, то кращий фахівець. Вчителька географії вже має неабиякий досвід щодо успішної роботи. Знання з предмету обов'язково, а ще відвертість, щирість, ініціативність, активність, відкритість, яка притягує дітей, енергійність. Діти – квіти життя, і прагнуть вони до сонця. Ірина Вадимівна випромінює знання та любов до дітей. Наразі вчителька своєї родини немає, віддаючи все тепло своїм вихованцям, які з певністю можуть сказати, що їхня класна керівниця і справді класна.